50-й день голодування Олега Сенцова. Українського режисера поки не годують примусово. Про це заявив адвокат бранця Кремля Дмитро Дінзе. Однак він не виключає, що до такого кроку російські тюремники можуть вдатися, якщо стан Сенцова погіршиться. Він нині перебуває у медчастині в'язниці біля полярного кола і не може ходити. А тим часом на підтримку ув'язненого режисера в багатьох містах України та світу люди вийшли на акції на його підтримку. Ганна Бока далі. Київ. Ми з тобою, Олег. Ми всі міримо з тобою. Львів, Дніпро, Одеса і ще з десяток українських міст. Підтримуємо нашого Олега. Австрія, Франція і ще за 20 країн світу. Нідерланди на зв'язку. Ми знаходимося позаду трибуналу. Повсюди українці повиходили на майдани підтримати Олега Сенцова та всіх в'язнів Кремля. Близько 70 людей знаходяться в заручниках в російських в'язницях. І ми маємо збиратися, і ми маємо про це говорити. Україна готова передати Москві 23 засуджених росіян в обмін на стількох українців, загратованих Кремлем. І з проханням помилувати Сенцова вже звернулися до Путіна і генсек Ради Європи Турбьорн Ягланд. Та у Кремлі лише відповіли, помилувати Сенцова на підставі цього прохання не можуть. Прості ж українці певні, якщо міжнародна підтримка буде неразовою, наших співгромадян із російських катівень вдасться врятувати. Фрі Сенцові сьогодні акція стає безстроковою. Українці в Києві та по всьому світу рушають під посольства Франції та Німеччини і обіцяють ходити туди щодня із єдиною вимогою – допомогти звільнити бранців Кремля. Свободу! Волю! Ганна Бока, Євген Соловей, ТСН 1+1.